Чи можна робити весілля у будній день? Дуже цікаве запитання. Дуже багато людей чомусь навіть бояться його запитувати. Всім привіт, з вами Андрій Мельник, ведучий урочистих подій. І зараз ми поговоримо про те, чи будній день – це адекватний день для самого весілля. І додивіться це відео до кінця та обов'язково отримайте класний, цікавий сюрприз. Звідки взагалі виникла ця ідея робити весілля у будній день? Насправді воно виникло по тій причині, що в році є обмежена кількість дат, коли ви можете зробити весілля. В середньому це 40-50 чисел в рік. І нема різниці, чи ви живете в великому місті, чи в маленькому місті, все рівно буде ця велика проблема, що всі хочуть зробити весілля в якийсь яскравий приємний день. По якійсь цікавій причині самими популярними числами для весілля є закінчення весни, початок літа, далі середина літа і далі початок осені. Це нереальних ось три таких періоди, де наречення просто дзвонять. І що ми маємо на виході? Ці дати усі вже заброньовані і зайняті. І навіть якщо вам вдалося знайти класний ресторан, який підходить по всіх параметрах, то фотографа, ведучого, відеооператора ви вже не можете знайти, тому що вони зайняті. Рішення цієї проблеми є. Можна зробити весілля у будній день? Я дам відповідь – так, весілля роблять у будній день. І в цьому нема нічого поганого. Самі популярніші – це четвер, також п'ятниця. Але в п'ятниці є проблеми, вам не дадуть можливості повінчатися в церкві. Для цього потрібен дозвіл отця, тому якщо ви хочете повінчатися, п'ятниця для вас ще такий собі варіант. А понеділок, вівторок, середа і четвер – це ваші числа. Забирайте, святкуйте. І зараз я вам розповім про плюси та мінуси весілля в будній день. Самий реальний крутяцький плюс, коли ви робите весілля в будній день, ви зможете вибрати з безлічі кількості ресторан. Класний ресторан, який підходить під ваші параметри. Є ймовірність, що він буде зайнятий, але невелика. Так само ви зможете обрати класного, крутого ведучого в будній день. Ви можете обрати класного фотографа, який також зробить знімки. Класного відеооператора, який зробить вам крутяцьке відео. Другий великий плюс, який вас буде очікувати. Якщо ви будете робити весілля в будній день, усі з підрядників зможуть зробити вам знижку. Я не знаю, наскільки вона буде велика, але знижка там у 5%, в 10%, ви зможете на неї розраховувати. І ви вже самі знаєте, що на великому бюджеті весілля навіть ось цих декілька відсотків з кожного підрядника вони зіграють велику роль. Ще один неперевершений крутий плюс. Якщо ви, наприклад, робите весілля у п'ятницю, весілля ви зможете святкувати і п'ятниця, і субота, і неділя. Три дні підряд. Тепер проговоримо про мінуси. Є два великих мінуси. Перший мінус – це наш український менталітет. А що скажуть люди? І нас завжди ось цей момент дуже сильно зупинює. Якщо ви не відноситесь до тих людей, яким важлива думка інших людей, які, коли почують, що їм хтось щось говорить, завжди слухають. Якщо ви не відноситесь до цих людей, спокійно робіть весілля у будній день. І другий важливий мінус. Гості, яких ви будете запрошувати до себе на весілля, вони, можливо, будуть на роботі. Але так як зараз на вулиці 21 століття, у нас всіх дуже ненормований графік. І тому цей момент ви повинні уточняти гостей. Я думаю, якщо ваш хресний тато буде запрошений на весілля, і навіть в четвер, він раз в рік зможе відпроситися з роботи і прийти до вас на весілля. Але цей момент дуже важливо. Попереджуйте гостей завчасно, за місяць, за два. І в реальності могли скласти свої плани і домовитися про свою роботу, про свої обов'язки. Саме такі плюси та мінуси я зміг виділити, коли ви весілля робите саме в будній день. Тому ви також можете прийняти рішення, не бійтесь цього, це нормально, це класно. А також я вам обіцяв сюрприз. Якщо ви додивились це відео до кінця і ви готуєтесь до святкування, свята, дня народження або весілля, у вас є чудова можливість отримати особисто від мене безкоштовну консультацію. В описі цього відео ви знайдете мій номер телефону. Просто напишіть кодове слово «весілля» на Viber, на Telegram або одразу можете навіть телефонувати. І ви отримуєте безкоштовну консультацію по організації саме вашого свята. Також, друзі, робимо всі атрибути Ютуба, лайки, підписки, дзвіночки. Я думаю, ви це все знаєте, якщо вам сподобалось це відео. І тема відео, які вам цікаві, на яку тему ви би ще хотіли поговорити, обов'язково пишемо в обговореннях. Дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей!